Доброго дня. В ефірі ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому станом на 9.00 4 травня зафіксовано 17 випадків захворювання на COVID-19. Одужало 12 людей, померла одна людина, четверо хворіють. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом у Хмельницькій області 116 офіційно зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19. 27 людей одужали та маємо 6 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. У Хмельницькому оновили електронну чергу у садочки. За підрахунками Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради, майже 4 тисячі дошкільнят підуть восени у садочки обласного центру. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту Світлана Губай. За її словами, минулого року у Хмельницькому було 3996 дошкільнят. Як відбувається зарахування в умовах карантину, дізнавалася команда Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Планувала влітку йти писати заяву на зарахування свого сина Дениса в садочок хмельничанка Альона. Каже, в електронну чергу ставала одразу після народження сина, якому 2,5 роки. Садочок обрали той, що у мікрорайоні Ружична, оскільки там проживають. У ньому навчалася і старша донька. Отримали свідоцтво про народження і протягом місяця я одразу зайшла на сайт і записала сина у садочок. Садочок обирали той, що неподалік від дому, де ми проживаємо. Возити в місто в інший садочок навіть думки не виникало, тому що наш садочок на достойному рівні. Я думаю, що моєму синові там буде доволі цікаво, багато вихователів нових з'явилося. Альона додає, електронну чергу не відстежувала. У березні їй зателефонували з адміністрації дошкільного закладу. Мені подзвонила завідувача, запитала, чи ми будемо відвідувати садочок, тому що прийшла наша черга. Я, звісно, відповіла так, вона зробила відповідну відмітку, але вже про заяву сказала, щоб прийти, коли закінчиться карантин. Тобто, фактично, якщо карантин закінчиться, я одразу піду, напишу заяву. Якщо в електронній черзі навпроти прізвища вашої дитини вказано прийнято до зарахування, необхідно підтвердити, що дитина восени прийде до садочку, каже виконуюча обов'язки директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Потрібно подзвонити або написати на електронну пошту до закладу дошкільної освіти. Уся ця інформація розміщена на сайті електронної черги. Наразі письмову заяву не потрібно писати, потрібно підтвердити. Письмову заяву потрібно буде написати тоді, коли завершаться карантинні обмеження. Ми плануємо набрати близько 4 тисяч дошкільнят. Електронні черги зручні і для батьків, і для керівників дошкільними закладами. Такої думки завідувачка дитячим дошкільним закладом номер 48 «Червона квіточка», що в мікрорайоні Гречани, Наталя Юрчик. Тому що батьки вчасно можуть стати дитину, поставити дитину на чергу, вчасно можуть проконтролювати, чи дитина в них підлягає зарахування на цей навчальний рік, чи, можливо, на наступний навчальний рік. Цього року, як і щороку, ми плануємо відкривати дві групи для дітей групи раннього віку, тобто діти від 2 до 3 років народження. Молодших дошкільних груп ми набираємо одну, це діти, які будуть на 1 вересня від 3 до 4 років життя. У садочку зараз займаються косметичним ремонтом у групах, де потрібно змінюють лінолеум та шпалери. Чекають, що влітку діти повернуться у групи. Ми чекаємо, я не думаю, що будуть дошкільні заклади закриті, але чекаємо рішення, по-перше, епідеміологічної ситуації, що покращилася в нас в Україні і в нашій Хмельницькій області, в місті Хмельницькому. Я думаю, що ми готові і ми будемо працювати влітку. Батьки підуть на роботу, дітки підуть в дошкільні заклади, хай її розвиваються, виховуються, навчаються. Загалом до зарахування 48 садочок цьогоріч заплановано 90-95 дітей, додає Наталя Юрчик. Це і середні можуть бути діти дошкільного віку, тому що діти вибувають за місце проживання, переїжджають в інші міста, в іншу місцевість. Так само і ми набираємо 15 дітей в цьому році, дітей старшого дошкільного віку, кому вже є на 1 вересня 5 років. У цьому році в нас є одна старша група, буде на загального розвитку, так як багато батьків не планують дітей віддати в школу на 6 років, вони залишаються ще на наступний рік. Леся Боровець, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
В історико-культурному заповіднику Межибіч реставрували кам'яний міст та накрили дах донжона круглої вежі Палацу Синявських. Про це розповів директор заповіднику Олег Погорілець. З чим зіткнулися проєктувальники та реставратори під час відновлювальних робіт, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це кам'яний замковий міст, що відкриває історико-культурний заповідник Межибіж. Тут реставрували кладку та перила. Для того, щоб була безпека тих людей, хто до нас приїжджає, а ще враховуючи, що йде реставрація і заїжджають вантажівки сюди, зрозуміло, що міст повинен витримати всі навантаження. І тому в 2019 році ми розпочали протиаварійні роботи на мосту. Ці протиаварійні роботи передбачали зміцнення всіх ділянок, які є небезпечними, які зазнали руйнації. Ми провели гідроізоляцію поверхні мосту і ми зробили нове вимощення і перила нові. Для реставрації використали оригінальне каміння. Поверхня зроблена з оригінального каміння, яке знаходжено, було знайдено на території фортеці. А ось ці великі плити, які по центру, це ті плити, по яких 500 років назад ще ходили лицарі, ходили дами, їздили коні. І через те вони такі гладенькі, вичовгані. А це одна із складових частин палацового комплексу Синявських – донжон або кругла вежа. Головна та найкраще укріплена. Дах тут повністю відреставрували. Є збережені світлини. Вже кінця 19 століття є гравюри і 18 століття. Тобто ми старалися зберегти, тобто відновити цей дах в тих пропорціях, які ми можемо, могли б побачити на цих світлинах. Дерев'яна сама конструкція даху – це дерев'яна шатрова конструкція. Зсередини вона повністю обшита, тобто облатування суцільна дошка. Назовні поки що в даному варіанті, тобто в варіанті протиаварійних робіт, тільки один шар м'якої покрівлі. Складнощі в чому були? В тому, що треба було зробити лекало наверху, спустити його вниз, далі зробити по цьому лекалу, далі, щоб воно видержало, тому що воно має якби, свої старістю, якби робиться просадка і в принципі, якби, і трошки міняється якби форма, тому обов'язково якби потрібно витримати послідовність якби дії. І у нас є історична спадка. Ми стараємося якби і робити ідентифікацію, і стараємося шукати ті матеріали, які максимально похожі. Під час відновлення вежі реставратори виявили, що донжон має не круглу форму. Здавалося, що вежа кругла, але коли зробили обміри, виявилося, що це не круг, а це еліпс такий. І сам дах складається з 10 сегментів, але кожен має свою довжину. І відповідно потрібно це було робити, виміряти зверху, а внизу, де вже формувався сам цей дах, потрібно було все зробити так, щоб коли вже ми його встановлювали, то кожна ділянка сіла на те місце, де воно повинно бути. Коли ми піднімали вже цей дах на висоту більше 15 метрів, почався вітер і його почало крутити. І зрозуміло, була небезпека, що він може навіть зірватися, але, слава Богу, все вдалося. У вежі свого часу була царицина кімната, каже Олег Погорілець. Директор історико-культурного заповідника Межибіж сподівається, що сюди розроблять туристичний маршрут. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 17:00.